Повертаємося до цікавих форм хронічних ринітів. В даному випадку нагадаю, що риніт зараз визначають як запалення слизової оболонки носа, яке характеризується ринареєю, чханням, закладеністю носа або свербіжем в носі. Поділяють всі риніти на алергічну та неалергічну форму. Для неалергічної форми характерним є відсутність такого симптому, як свербіж у носі. І симптоми неалергічної риніти виникають в зв'язку з дією неалергічних, неінфекційних тригерів, таких як зміна погоди, вплив різних запахів і сигаретного диму. Це не алергія, нагадую. Прянощів, гарячої їжі, лікарських препаратів, зміни температури повітря, вологості, атмосферного тиску тощо. Тому це не зовсім запалення. Є навіть пропозиції називати це ринопатією. Ну, це такий термін, що каже, що це є проблема, але якого вона генезу, ми не знаємо. Тому до неалергічних ринопатій відносять неалергічний риніт з езінофільним синдромом, атрофічний риніт, куди входить риніт похилого віку або синільний риніт. Риніт, спричинений їжею та алкоголем, медикаментозний доковирений риніт, гормональний, про який ми вже казали. Тому зараз коснемося медикаментозного риніту. Нам треба, я нагадаю, виділяти кожну риніту, форму ендотипу риніту особливо, тому що від цього залежить ефективність лікування. Неточна класифікація, неправильне визначення фенотипу, алергічний або неалергічний, може привести до неефективності лікування, повторних візитів до лікаря, розчарування пацієнтів або їх батьків в разі відсутності ефективного лікування. Це поглиблює проблему. Сьогодні є такий документ, як Практал. Це спільний документ, підготовлений європейськими і американськими фахівцями, де вказано, що медикаментозно індукований риніт належить до неалергічного риніту неінфекційної природи, являє собою гетерогенну групу захворювань, які можна розділити на декілька патогенетичних типів. На думку експертів, серед пацієнтів з медикаментозним індукованим ринітом можна виділити 4 підгрупи, так звані субфенотипи, 3 яких пов'язані з системним застосуванням фармакологічних препаратів і одна з топічною фармакотерапією назальними декангестантами. І саме про цей найбільш, скажімо так, часту форму медикаментозного риніта, яка пов'язана саме з застосуванням ліків, які часто виписують і призначають отоларингологи, ми і побалакаємо. Ми назвали це декангестант індукований риніт. Це субфенотип медикаментозного риніта, пов'язаний з тривалим використанням місцевих альфа-адренергічних агоністів, тобто назальних декангестантів або судинно-звужувальних засобів, і добре відомий лікарям підвазний медикаментозний риніт. Колись це називали нафтізінщики, таку групу хворих. В його патогенезі різною мірою беруть участь два механізми. При тривалому і частому застосуванні альфа-адренамиметиків знижується ендогенна продукція норадреналіну. Друге – це зменшується чутливість гладенької мускулатури судин порожнини носа до ендогенного норадреналіну. В результаті цього збільшується об'єм крові в розширеній кавернозній судинній мережі носових раковин і розвивається збільшення об'єму нижньої носової раковини. Зменшення кровотоку в слизовій оболонці носа супроводжується під впливом на декангестантів, гіпоксією і, можливо, спричиняє негативний зворотній зв'язок нервової системи. Розвивається синдром рикошету, тобто після відміни препарата можливо погіршення. Це призводить взагалі до зниження чутливості рецепторів до ендогенного норадреналіну, те, що виробляє свій організм, і чекає тільки зовні, щоб потрапляли ці стимули. І це потребує постійного підвищення дози судинно-звужувальних засобів. У разі продовження їх використання посилюється сухість, печіння в носі.
підвищуються кровоточиві слизової оболонки, знижуються захисні функції носа. Медикаментозний риніт індукований зумовлений тривалим використанням топічних декангестантів – це серйозна проблема і реєструється частіше за інші типи. У типових випадках він пов'язаний з рядою симптомів – це постійна закладеність носа, ринарея, зниження ефективності дії назальних декангестантів у разі продовження їх застосування. Так же, як алкоголік, все більше і більше потребує дозу підвищувати. Точні механізми розвитку цього типу медикаментозної індукованої риніти до кінця не з'ясовані. Відомо, що тривале місцеве застосування назальних декангестантів може знижувати ендогенну продукцію норепінефринів і стимулювати парасимпатичну нервову систему, що зумовлює закладеність носу після відмін. Така реактивна конгестія може розвиватися вже після 3-10 днів застосування назальних декангестантів. Але може не виникати впродовж 30 днів і більше є випадки, і 80 днів прийому, і нічого не виникло. Але все-таки результати більшості досліджень свідчать, що топічне використання назальних декангестантів слід припинити через 3 дні, щоб запобігти розвитку реактивної конгестії, яка лежить в основі патогенезу медикаментозного риніту. Чому ж одні люди швидко звикають до назальних декангестантів, а інші – ні? На мій погляд, це пов'язано зі станом вегетативної нервової системи. Привага тонії – це знижений тонус симпатичної, підвищений тонус парасимпатичної нервової системи, у хворих низький артеріальний тиск, рідкий пульс, заложеність носа, головний біль, бажання спати до обіду тощо. Раніше це називали вегетасудинною дистонією, потім сказали, що такого діагнозу взагалі нема. Це, скажімо так, неправильний діагноз. А що взамін? А нічого. Взамін нічого нема, у людей є отакий стан, і він не знає, що робити. Він закапує краплі, судинно звужуючи, мав нагоду там захворіти і почав ці краплі капати. Вони діють не тільки місцево, звужуючи судини і полегшуючи носове дихання. Але й системно. Вони швидко потрапляють кровоток, підвищують тиск, нормалізують тонус судин і не тільки в носі, але й церебральних судин. Артеріальний тиск покращується, активізується фізична, мозкова, психологічна активність. Тобто нормалізуючи тонус з вагатонії до ейтонії, тобто нормально. Але дія декангестантів не тривала, і всі негаразди вегетативного розладу повертаються. І це призводить до бажання відновити добре почуття, і хворий шукає знову декангестанти, або, як казав Василь Іванович, носити постійно в редикюлі. А чому у маленьких дітей не виникає така залежність? У маленьких дітей, опять же, на мій погляд, до пубертатного періоду вегетативна нервова система має атонічну або симпатотонічну направленість. Тривале застосування декангестантів не змінює вегетативний тонус, не виникає залежності. У маленьких дітей можлива тільки інтоксикація назальними декангестантами. Нагадаю, що за даними Ахмадіт та й нашої Одеської обласної дитячої лікарні, друге місце за даними токсикологічного відділення – це саме назальні декангестанти, передозування. Одна крапля дорослого декангестанти може у такої дитини виникає заторможеність, падає тиск, температура тіла і далі може втратити свідомість. Тобто, у практичній діяльності лікарів найчастіше зустрічається медикаментозний індукований риніт, пов'язаний з використанням топічних декангестантів, надмірне застосування яких призводить до збільшення кількості альфа-адреноблокаторів на поверхні мембран, роз'єднання зв'язку G-білком і розвитку тахіфілаксії. Для запобігання розвитку такого риніту важливо обмежувати застосування пацієнтам з назальними декангестантами кількості днів. В більшості випадків тривале використання може бути обмежено 5-7 днями, згідно з інструкцією. Я вважаю, що вагатонік може підсісти з одної бутилочки на все оставшеся життя.
Однак у пацієнтів, в яких в анамнезі були вже такі епізоди, що розвивалися в тому числі в коротші терміни, тривалість терапії назальними декангестантами має не перевищувати 3 доби. Нагадаю, що останніми роками обговорюється роль патогенезі такого медикаментозно індукованого риніту бензалконією хлориду, який часто використовується в інтраназальних формах лікарських засобів як консервант. Доведено, що він здатний пошкоджувати назальний епітелій і може сприяти розвитку риніту. В інших дослідженнях також продемонстровано, що застосування бензалконію хлориду, особливо концентрації більш 0,1%, супроводжується розвитком індокументозного риніту або посилює симптоми риніту іншої природи. Нагадаю вам, що от за даними досліджень, річні грошові витрати українців на придбання в аптеках назальних конгестантів в 19-20 роках було 1 мільярд 900 мільйонів 772 тисячі 50 гривень. Тобто, вдумайтесь, які цифри. Я думаю, що це насамперед частіше продають ксилометазолін, оксиметазолін. Це вже добре, бо це довготривалі медикаменти. Але є і короткочасні, це нафазоліни насамперед, нафтізін та інше. Кількість упаковок, придбаних українцями за рік, серпень, теж роки 19-20-го, більш 40 мільйонів упаковок продано. Це двічі, три, ну, більше, ніж населення нашої країни. Лікарі призначали найбільш частіше оксиметазолін, ксилометазолін, ну і так далі, і так далі. Найчастіше призначали, думайте, педіатри, 1 234 000, отоларингологи, 917 тисяч, та сімейні лікарі 600 тисяч. Тобто всі приложили руку до формування такої залежності. Фінанси. Майже 2 мільярда гривень витрачено українців на придбання 40 мільйонів упакових декангестантів. А це означає, що кожен українець, в тому числі новонароджений, використовував щонайменше одну упаковку цього лікарського засобу. Також можна подумати, що пацієнти, нарадячись з лікарем, самостійно купують назальні декангестанти в аптеці. Але ми бачимо, що призначались і лікарем більша частина. Все це означає, що проблема медикаментозно-індукованого риніту в нашій країні стоїть досить гостро. І поширення такого типу риніту здійснюється зусиллям як пацієнтів, лікарів та провізорів. Медикаментозно-індукований риніт чинить значущий негативний вплив на якість життя пацієнта, оскільки закладеність носа, ринарея, вторичне нічне апноє, безсоння як наслідок порушення носового дихання, головний біль, дратливість, слабкість після безсонних ночей значною мірою турбують пацієнтів. Основним діагностичним критерієм такого риніта, крім виявлення назальної обструкції, це гіперемія, набрик слизової оболонки порожнини носа, точніше, збільшення об'єму нижньоносової раковини з порушенням дихання, зменшення достатньо ефективно після нанесення декангестантів, що відрізняє від гіпертрофічної форми риніту, вказує на те, що людина застосовує такий риніт. Група препаратів, які сьогодні є, це перша група симпатомиметики, які діють на альфа- і бета-адренорецептори, це фенілефрин, псевдоефедрін, ефедрін, амфетамін, безедрін, кофеїн. Це системні, як правило, симпатомиметики. І похідні імідазолу, це оксиметазолін, ксилометазолін, нафазолін і так далі. Сьогодні в світі є зрушення. Я колись розповідав, що за кордоном, насамперед в сиропах, застосовують фенілефрин, це псевдоефедрін. І псевдоефедрін сьогодні європейська спільнота почала критикувати застосування псевдоефедрину в сиропах або в таблетках протизастудних. А в Америці піднялась ціла кампанія, і американське федеральне агентство
заборонила фенілофрін в сиропах застосовувати Сполучених Штатів Америки. Я дивлюсь, що потрошку ця гризня між виробниками псевдоефедрину і фенілофрину приведе до того, що вони будуть, як і ми, застосовувати назальні декангестанти. Тому я гадаю, що наші дослідження і спостереження щодо негативної дії назальних декангестантів, можливо, буде корисним і нашим зарубіжним колегам. Який декангестант викликає медикаментозний рініт? Нагадаю, що існують топічні та системні декангестанти. До системних декангестантів відносять найчастіше це фенілефрін. У нас він тільки в одному препараті застосовується, а також входить до протизастудних чаїв. Він може, фенілефрин, застосовуватися також і місцево. А також йдуть ефедрін та псевдоефедрін. Останні в нашій країні вважаються наркотичними засобами. Я мав інформацію від пацієнтів, що їх зупиняли на таможні і обвиняли, що вони перевозять наркотичні засоби, знаходили протизастудні таблетки з псевдоефедрином. Системні декангестанти не викликають симптому рикошету та медикаментозного риніту. Це основне. Вони можуть впливати на підвищення тиску кров'яного, на глаукому та аденому простату. У дітей, як правило, цього немає, тому більш зручно застосовувати вважалось дітям системні декангестанти. І тільки нагадую, місцеві декангестанти викликають медикаментозний риніт. Припинення застосування причинно-значущих медикаментів може бути рекомендовано при всіх фенотипах медикаментозно-індукованого риніту. Рекомендують назальні іригації сольовими розчинами. Краще це гіпертонічні розтини, топічні стероїди, комбінація з назальними антигістамінними препаратами. У тяжких випадках може виникнути необхідність і в хірургічному лікуванні. Це насамперед операції, направлені на зменшення об'єму ніжних носових раковин. Лікування в залежності від стану вегетативної нервової системи. При вагатонії добитися лікувального ефекту дуже важко, тому треба стимулювати підвищення симпатичного тонусу. Це може досягти не фармакологічними методами. Опять же, я вертаю вас, до дихання за бутейка, стрільникову, фізичне навантаження, спеліотерапія. Всі ці методи, які підвищують рівень вуглекислого газу в крові. Кисень зменшує тонус судин, а вуглекислий газ підвищує. Тому сьогодні навіть є замість барокамери, де кислород був в підвищеному тиску, зараз застосовують з підвищенням тиску вуглецю. І дуже ефективно знімають і бронхоспазм, і заложеність носа. Треба спати з приподнятою головою часткою ліжка, не приймати алкоголь на ніч, ніяких фізіотерапевтичних, локальних, звертаю вашу увагу, ніяких фізіопроцедур. Тому що будь-яка фізіопроцедура призводить до приливу крові до цього органу, який там гріє чи облучає якимись фізичними методами. І тому треба навпаки застосовувати відволікаючі засоби. Можна там гарячу воду опустити руки, ноги тощо. У дітей з атонією та симпатокатонією цього буде достатньо при відмові від декангестантів. Що ще? Можливо, короткотривало замінити топічний декангестант на системний. Системний декангестант взагалі не слід призначати особам з гіпертонічною хворобою, глаукомою, аденомою простати. В випадках значної вагатонії навіть тривале консервативне лікування не дасть результатів. І слід запробувати хірургічне втручання з метою денервації слизової оболонки нижньої носової раковини та зменшення її розміру. Дозволю зробити висновки. Риніти відносять до найпоширеніших захворювань, а серед них чинне місце посідає медикаментозний індукований риніт, насамперед декангестантно індукований риніт. Лікарям різного фаху часто доводиться консультувати пацієнтів з такою формою риніта, розвиток яких пов'язаний з діями різних лікарських засобів, особливо з назальними декангестантами. У лікуванні пацієнтів важливе місце посідає відміна причинно-значущих лікарських засобів, назальні іригації сольовими розчинами,
антигістаміни та інгаляційні кортикостероїди та хірургічне втручання. Дякую за увагу. Всього вам найкращого.